Питання про кримінальне порушення, воно вже сім років ми обговорюємо в студії. А як же так виокремити тих людей, які спричиняли чи не спричиняли? Там вже стоять камери по всьому Луганську або Донецьку, щоб зрозуміти, хтось стріляв, а хто не стріляв, а може холостими? Інше питання в тому, де документ розробили? Ну добре. Ну а далі? Ну ми розуміємо, що поки не станеться перше, не станеться і оце останнє. Навіщо його зараз розробили? І чому тоді в політикому йдуть розговор розмови про те, де набрати гроші навіть будування Донбасу, відновлення всіх там кров'яних шляхів і все інше? Якщо цим документом записано, що Росія буде буде відшкодовувати і? І Росія буде відшкодовувати. Ні, ну добре. Що якби Росія відшкодовувала, я це підтримую для того, щоб відшкодовувати, вона має програти війну. Так так я ж кажу, що ми бо, з, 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 з кінця починаємо. Море праці має так. ну дивіться. З одного боку можна підтримати, бо стратегія постконфліктного врегулювання має бути. Вона так, має стратегія бути... є? чи є просто документ, який ну, фіксує, що Росія. нам все з гроші оце, заплатить. Оце, за все? частково оце частково і є а те, це, і є ось, що да частково є, те, що написали. Ну є там і шо є там і корисні правильні речі. Моменти я підтримую. Але звичайно, що це наслідок. Тобто, має прийти стан так. деокупації, звільнення територій. До речі, це вже передбачається, що треба деокупувати. Після цього говорити про інші моменти, які йдуть це. І звичайно, гроші для політиків наших чинові, що гроші. Вони вже думали про У нас кілька років думають про фонд відновлення Донбасу. І ніяк не можуть знайти дурних, перепрошую, які б це інвестували, зібрати цей фонд. Mm -hmm. Тільки думають про те, як би в інфраструктуру ще вкласти, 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 будувати, бо можна більше вкрасти. Mm -hmm. Ну це це зрозуміло. Так от, е, що стосується загалом, ну є правильні. Наприклад, амністія це теж спосіб піти від того, що записано в мінських домовленостях, про бо там записано недопущення переслідування осіб, кримінальних переслідування осіб, які брали участь у подіях. Крапка. Це що означає? Це означає, що у відповідності, якщо йти до цього пункту, має бути амністія, яка пробачить всіх. А от ви, до речі, початку говорили, що снайпери, які стріляють, в нас зафіксовано такими юридичними нормами, що під час от війни навіть не оголошений, він все ну якби це якщо списується, це так? Це якщо це, якщо людина кадровий військовий кадровий військовий Росія, доведеш від кадрової... а якщо Хто це стріляв? людина, якщо це людина, яка взяла в руки зброю і обстрілює. І асоціює себе з так званою ДНР чи іншими, це фактично участь терористичної організації, за яку можна відповідати і притягати. Але <плес> в суть в чому, що це краще, ніж те, що є в мінських домовленостях. Єдине, що, безумовно, для цього потрібно, щоб в правоохоронних органах, чи в ДБР, чи в іншому. Був створений спеціальний підрозділ, чи департамент, чи управління, чи будь-який, який буде займатися виключно цим, спільно з Генеральною прокуратурою, ж саме в Верховному суді, створити окрему палату, яка займається тільки цим. На це може піти роки. Але що таке амністія? Це фактично прощення. І, от треба розуміти, що амністуються, люди теж винні, не амністуються люди, які не винуваті. Амністуються в чому? В тому, що був в терористичній організації. В тому, що був колаборантом, фактично, хоч за це немає юридичної відповідальності, ну але де факто це є факт. Uh, фактично, ти вчиняв дії, які сприяли окупації. А Паспорт взяв російський. Це до якого відноситься порушення? А от за не це не подив... нашим я... законодавством ти маєш право мати два паспорти? Не ну, це... правильно, а оце я хотів. Я я, от і в вашому ефірі, тут говорив неодноразово. Це треба врегулювати. Ну нас бояться назвати речі колаборантів, назвати речі зрадниками людей. Ну у нас же все такий дискурс. Знаєте, такий ліберальний, спокійний. ось там наші люди. А коли а ви президент, президент перепрошую сказав в інтерв'ю про те, що хто не бачить своє майбутнє. Путні з Україною, будь ласка, нічого да не Так, це вже не є проявом чесно сказати. Напряму. Чесно сказати. Так от я говорив про те, що угу. якщо ми, люди, які от хочуть там в Росію і беруть паспорти, і голосують, то яке вони мають право перебувати далі в режимі українського громадянства? Мій підхід, що ні. А ну яким чином ми можемо далі нормально бачити? Більше того, останнім часом в інформаційному просторі Гуляє міф про те, що неможливо жити на окупованих територіях, якщо у вас немає російського паспорту. Ну, це не зовсім виглядає. Відповідає... Цей міф навіть пан Різніков озвучував. Але що не сказати. треба звинувачувати людей, які, як заручники, мали б взяти цей паспорт. А я вам хочу сказати, що це не зовсім так. Тому що український паспорт він має певну вагу. Ну, як би там не було, все за ним. Не всі. Мчаться за цими паспортами. Є категорія людей, патріотів наших, які вимушено там залишились, літні люди. Вони на відріз відмовляються. Тим, хто хоче спрацювати в адміністративних органах, в органах військових, цих так званих псевдоутворень республіканських, звичайно, їм можуть сказати, що ви візьміть для того, щоб статистику. Але це не всі люди. Не всі ж працюють там на окупанта свідомо. Тому це йде певне перекручення для того, щоб не назвати речі своїми іменами. Так, ми можемо назвати певно людей деяких чи колаборантами, але ми маємо і відділити тих, хто вимушено. Ну, всяке, дійсно, може, треба вивчити ситуацію, але потрібно назвати. Це не означає, що ми потім не можемо до них застосувати амністію. Ну, в сенсі якому? В сенсі сказати, що ви, наприклад, чинили якийсь злочин. Да? Ну, але за тим, що це злочин, наприклад, середньої тяжкості, от настає звільнення від кримінальної відповідальності. Але цим всім треба зайнятися на дуже серйозному рівні, виявити, вивчити і ризики, які ви всіх людей достеменно ніколи не встановите. Тобто, який ризик? Найбільший ризик те, що дійсно окремі злочинці, щодо яких буде мало інформації про те, що вчиняли злочини, особливо тяжкі. Може, певна категорія, певний відсоток таких людей дійсно уникнути кримінальної відповідальності, Заслужено. Але якщо правоохоронні органи зайдуть і будуть якісно робити свою роботу, то є сподівання, що принаймні люди, які безпосередньо були причетні до управління і здійснювали якісь, вони будуть покарані. Хоча, знову ж таки, якщо подивитися. На те, як у нас розслідується зараз в судах, перебувають справи щодо майданівців, щодо учасників Революції Гідності, і е, роками слухаються справи, і поки що не поставлені угу. крапки фінальні, то уявіть собі, на скільки років, десятки років може а розтягнутися оці, оці процеси. От просто щоб завершити цю тезу, а с... Така стратегія обрана не робити радикальних їх кроків, не називати все своїми іменами, тягнути режим тиші, навіть якщо його не існує по факту, не змінюючи цю ситуацію. А це спричинено все тим, тим же, як в початку ми говорили, бажанням або сподіванням, що воно якось саме розсмокчиться, тобто в Росії зміниться влада, можливо, Європа там змінить своє ставлення, допоможе нам швидше, там посилить санкції і все це. Впаде режим, маю на увазі кремльовський, чи це на бажання втратити серця і е, розум або там що, серця і території. Ну як там політики різноманітно uh -huh. це називають? Uh -huh. Так от ця стратегія чим продиктована? От ви бачите? Я розумію, що це треба в них спитати, але от а, ви бачите, з чим ну, це пов'язано Ну, розумієте, в чому ситуація? Розрахунок то був спочатку інший. а на сьогодні. який розрахунок? А в зв'язку з тим, що перший розрахунок не виходить, який був зараз? Є розгубленість і. Така, скажімо, не зовсім розуміють, що потрібно і як робити. Ну я був вже на місці. Представників влади використав цей візит в Вашингтон і на тлі всіх цих подій сказав, що ми просимо вас повернутися в Женевський формат. Або ми просимо провести консультації в Будапештському меморандумі. Чому Ну, пан Різників каже, що в Криму ядерна зброя? Згідно договору про нерозповсюдження ядерної зброї на території України заборонено розташування ядерної зброї. Крим, це територія України, де mm -hmm. Юра, так це небезпеки для нас. Ну підніміть ці питання, От, підніміть... якраз чітко під Будапецький меморандум. Звичайно, звичайно, підніміть Женевський формат. Скажіть, що ми не, ми не бачимо в мінських домовленостях виходу, тому що знову ж таки розумієте, з одного боку нам кажуть про те, що формули Штайнмаєра не буде. А з іншого боку, кажуть, будуть кластери, і ці кластери ніхто не показував. Але Росія в комерсанті надрукувала. І що в цих кластерах? Про те, що ну, передача контролю неконтрольованої ділянки російсько-українського кордону передбачена в якійсь там гібридній формі. Тобто компромісно вибори, передача так, де нас дурять, вибачте, так... коли нам кажуть, ми за кластери проти формули Штайнмайера, це практично одне і те саме. Так, все ж таки, ця стратегія чим продиктована на вашу думку? Безвихіддю. Без Я вихіддю. думаю, що, скоріш за все, незнанням ну, розгу... Дивіться, те, що там є, є певні речі, які вони позитивні. Там, щодо конкретизації амністії, не тільки. Я думаю, що це... Ну, це правильно, не можна сказати, що вона вкрай. Але загалом, ми ж робимо одні кроки, які суперечать іншим. Я розумію прекрасно, що коли потрібно, можна там шукати якісь виправдання позиції. Просто потрібно сказати, що. Ми вважаємо, що цю в такій ситуації от мінські домовленості вони просто зараз не працюють. Так запропонуйте інше. Ми скільки чуємо про український план? Ну так ой, та а ще за минулої ну, каденції. Скільки було там і дорожня карта, і план Б, ага. і план С. Ну добре, давайте тоді поговоримо про те, що от сьогодні і зараз ту теж немає ну конкретики, тому.